присутні голова адміністрації, голова районної ради по питанню, які десь надумки, тобто який стан роботи із новим сміттєзвалищем. Так? Так. Чи як так, у нас? Так. Прошу, голові. Ну, шановні депутати, для мене, для Віталія Володимировича, ця проблема з сміттєзвалищем не є новою. Знаємо всі деталі, які можливі по роботі сміттєзвалища в тому чи іншому секторі. Щоб не бути голослівним чи не вводити когось в оману, ми розповімо коротко, що є на даному етапі, які умови, що виконується із того списку, що ми ще, будучи депутатами міської ради, підписали також в тому числі, проінформуємо, який є стан. Ситуація стоїть гостро і до тепер. Ситуація 100% не вирішена. Ситуація, яка була затверджена в календарному плані, не виконана на 100%, так як було заплановано. Тому що є ще і терміни, є ще і графіки. Зараз проводяться аналіз усіх ситуацій. Станом на тепер у нас є у розробці над одним місцем є документи по широкому. Прийняли ми їх від попередників, визначена була земельна ділянка по широкому. Є по даному плану виготовлено проєкт оцінки впливу на навколишнє середовище. Є проєкт оцінки. Є розпорядження, номера я не буду звати, розпорядження про затвердження детального плану. Змінений був керівник Агенції регіонального розвитку. Одним із напрямків новому керівникові, коли на депутатах, на депутатських фракціях було обговорювана дана кандидатура. Один із основних напрямків, куди добудувати хоспіс, там таке хай будують. Один із напрямків, куди звертати свою увагу на написання яких проєктів, це є пошук інвесторів на сміттєпереробний напрям. Чи то буде комплекс, чи то буде завод, чи то буде сортувальна дільниця, чи то буде ділянка, буде визначено в рамках того проєкту, який будемо написати. Тобто Агенція регіонального розвитку має писати тепер в основному на екологічні проєкти щодо поводження сміттєвими відходами. Скажіть, будь ласка, чи у вас є закладені у бюджеті кошти, а сміттєзвалище міське використовується, щоб нам їх в міську раду виділити для того, щоб використовувати міське сміттєзвалище? Чи закладені кошти? І чи можливо вам виділити? Давно було запроваджено такі, останні роки перервалося. Да, район возить у місто. Місто теж мусить підгортати, утрамбовувати, затрачати свої ресурси. Окремо, що АВ, то їхні відносини з УЖКХ, яка там іде плата, то їхні відносини. Ми з боку району готові місту допомагати наводити порядок з тим, що є сміттєзвалищем. Скільки треба, наскільки можемо говорити, реальні речі ми готові розглядати, винести депутатам, я думаю, що депутати... Наші пропозиції. Да. Ми готові розглядати, скільки треба місту допомагати, ми ж розуміємо. Ну, скажімо так, у нашому бюджеті є можливість допомогти як кошти на ці питання для покращення стану сміттєзвалища і допомагати тому селу чи тій громаді, яка буде йти нам на зустріч. Ми повертаємося до того, чого починали, тобто на 3 роки назад. Якщо я вас правильно розумію, це перше питання. І друге питання прозвучало, що Агенція місцевого розвитку буде займатися пошуками інвесторів. А що з АВ? Куди ділося АВ? Було ж підписана тристороння угода, де в них дали зобов'язання перед нами, перед громадою, що вони будуть проводити як забудівники. Що сталося з цим інвестором?
якщо у нас будуть позитивні відповіді там з міністерства громади, тоді то буде АВЕ, як вже там почалися ці рухи. АВЕ, бо ми мали з ними зустріч, вони зараз вже планують найближчим часом розпочати будівництво в Ужгороді полігону. Ну, вони там також виграли грант ЄБРР, кошти, залучають будівництво сміттєпереробного комплексу, чи полігону, чи заводу там, в районі середнього. З ваших виступів я почула, що у вас є можливість компенсувати витрати міському сміттєзвалищу. Некоректне питання звучить. Не є можливість, а ви зобов'язані міському сміттєзвалищу оплачувати послуги сміттєзвалища, які се завозять до нас із району. Тому що ми чули на попередніх засіданнях сесії міської ради зобов'язання попереднього керівника голови адміністрації, що у 2017 році запрацює вже той полігон. І коли я піднімала питання перед ними по тій дорозі, що вона ніколи не буде зроблена через ліс, то Юдіта Отіна нам сказала, вона то бере на себе, обласна рада все вирішує. Пройшов скільки? Півроку, рік, а візі нині там. Значить, як Михайлович вже сказав, що ресурс нашого сміттєзвалища вичерпаний, то буквально продовжено. То тако, якби ми реанімірували мертво. Фізичний ресурс полігону на Лейсмана пройде 3 роки, він це закінчить. Той час прийде. Ви, Михайло Михайлович, кажете, що 5-7 років це нас не влаштовує. Це нас не влаштовує. У мене є пропозиція така. До слідуючої сесії давайте підготуйте якісь конкретні дати, якісь конкретні напрацювання. Не лише, що 7-5 років нас не влаштовує. Бо ми тоді будемо розглядати, якщо воно не влаштовує, нам треба виграти той час іменно місто. Через 3 роки де будемо возити? А ви добиваєте то широке, а мініся каже, що таке його. Можна добити. Це ваша справа. Бо можна добити то широке. Бо радгосп Виноградівський є постанова Кабміну в травні місяці, що цього року повинна пройти приватизація і землі мають перейти до територіальних органів місцевого самоврядування. І оби цей, що прийшов зараз із Одеси, черговий Одеси, уже одного з ми мали Виноградові. Слідкуйте за тим, аби не було тих афер, які той пробував десь розводити тут. І ті землі все-таки мали би перейти місцевим органам. Уже одно питання знімається. Я думаю, якщо йде мова про дорогу, Міноборони вплоть до того, що їхати до того міністра там пробивати. Якщо вже щось почато, то добивай на якогось.